Let's go!
Давай, давай, давай!
Yeah.
Команді «Сталь» відбулася заміна. Замість Гора Малакяна, який грав під номером 3, на поле вийшов Т'яго Лопес, номер 92. На поле вийшов Євген Цимбалюк, номер 44. Ура! Ура!
Шановні глядачі, генеральний спонсор футбольного клубу «Олімпік» – фінансово-промислова група «Альтком». Титульний спонсор – компанія «Парімач». «Парімач» грають вони, виграєте ви. Спонсор клубу «Укрмет» і мережа супермаркетів «Пчолка». Технічний партнер – компанія «Спортсервіс», офіційний дистриб'ютор «Хома» в Україні. Юридичний партнер клубу – адвокатське об'єднання «GB Partners». Інформаційний партнер – футбольний сайт football.com. Весь футбол на одному сайті. У команді «Сталь» відбулась заміна. Замість Максима Задираки, який грав під номером 94, на поле вийшов Дмитро Копитов, номер 13. Ой, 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 ой
Thank you.
перший воротар команди «Олімпік» забив Орес Кузик, номер 17. Команди «Олімпік» відбулась заміна. Замість Івана Сандея, який грав під номером 7, на поле вийшов Леонідас, номер 20. «Сталь» відбулась заміна. Замість Мар'яна Мисика, який грав під номером 8, на поле вийшов Данило Книж, номер 7. Thank you.
Come on.
м'яч у ворота команди «Олімпік» забив Дмитро Копитов, номер 13. Come on.